Сім'я – це союз чоловіка і жінки. Ця дефініція є, перш за все, біологічною, історичною і конституційною. Саме жінки є тою основою нашої нації, яка, попри всі проблеми, дають можливість нашій нації продовжувати своє існування. Дружина моя спілкується російською мовою. Ми спілкуємося так, я українською, я російською. Як ви оцінюєте особисто свій рік роботи? Я побачив парламентську реальність набагато ближче, ніж, може, і хотілося б. Привіт! Ми зараз під офісом ГРО, і минулого випуску ми спілкувалися з головою соцкомітету «Слугою народу» Галиною Третьяковою. Сьогодні ми поговоримо з її колегою Святославом Юришем, який позиціонує себе як людина з абсолютно протилежними поглядами. Наше завдання – створити і спробувати укріпити консервативне розуміння консервативної в Україні, яке часто не артикульоване. Святослав Юриш народився у Львові. Там же пройшло його шкільне життя. Згодом вступив до університету в Польщі, однак вищу освіту так і не здобув, бо перервав навчання за кордоном через події на Євромайдані. Був співзасновником кінооб'єднання «Вавилон-13», доки його звідти не виключили через критику мовного закону та реформу Ляни Супрун. Відтак долучився до команди Зеленського і став наймолодшим депутатом 9-го скликання. В Раді входить до комітету, який опікується зовнішньою політикою, а також головує під комітетом, який захищає інтереси українців за кордоном. Я вирішив, що я щось можу в країні поміняти, коли я, певно, виростав у Львові і виростав у місті, яке всяко тебе стимулює думати про те, що країна мала бути краще. Але чомусь такою не є. Можна? Запрошую вас. Доброго дня, як у вас справи? Дуже приємно, Слава. Українська манера, що називається, брати звичайну банальну сорочку, робити її цікавою, це щось те, що треба кожним українцям промоціювати. Зараз народні депутати вже на канікулах. Водночас Юриш проводить їх на роботі. Сьогодні в нього заплановано кілька зустрічей та участь в програмі одного з телеканалів. Покажіть свій кабінет. Тут більше, знаєте, такі зібрання із них речей, які назбиралися за оцей нещасний майже рік з початку роботи Верховної Ради. Різні дарунки з посольств, різні там реферанси від сторони української діаспори. Ось наш оце рідний комітет закордонних справ. У цьому комітеті я секретарем був громадської ради в попередньому скликанні парламенту і, відповідно, мав змогу познайомитися з цього секретаріатом, що з цими коридорами задовго до Верховної Ради. Свят, ти вилітаєш завтра літаком? Так. Літаком о 2-й. Познайомите? Якщо можна познайомитися з людиною, Пікарен Нікіфоров – це є в американській дефініції chief of staff, голова команди, що називається. Ми давні приятелі з дружиною Святослава Софією. У нас рівність. Кому потрібен комп'ютер, той сидить за комп'ютером. Де ви проводите свій вільний час? Ну, взагалі, я дуже сумую, що ми з вами сьогодні не бачимо мого сина, який народився в жовтні місяці 2012 року. Але насправді це найбільший кусок мого дня, в сенсі саме особистого і відпочинку, який дає мені можливість саме зайнятися чимось іншим, ніж поточними побутовими питаннями. Я ще сина не хрестив, я буду їхати з ним в Константинополь, я там вінчався. Це було одразу після того, як ваш батько допомагав Україні отримати Томос. Ну так, це один з результатів того факту, що українці мають тепер можливість і там одружуватись. А можете розповісти про вашого батька? Ви звичайно зараз з ним спілкуєтеся? Ще як? Раніше у вас були розбіжності в поглядах політичних. У нас завжди з ним розбіжності в поглядах. З молодості якраз так от жорстко відкидав ось те, що батько мені пропонував тоді. Потім якраз з плином часу я мав можливість повернутися через події на Майдані, на війні, перевдумати свої цінності. Як ви оцінюєте особисто свій рік роботи? Я оцінюю його як переформатування взагалі мого життя. За рік роботи я бачу, як драматично добрі взаємини, які у мене були з людьми, на куски розпадалися, а деколи взаємини, які були дуже погані, стали дуже добрими. Я побачив парламентську реальність набагато ближче, ніж, може, і хотілося б. Себто того, наскільки процес часто випадковий, наскільки процес часто компромісний, наскільки процес часто випробовує тебе, всіх сенс цього слова. Давайте поговоримо про вашу фракцію. Давайте. От пройшов рік, і в суспільстві є таке відчуття, що єдності більше немає. І різноманітність поглядів нам деколи дає про себе знати. Єдність є, коли ми дивимося на голосування
за принципові, чіткі, доленосні законопроекти. Відношення у вашій фракції до жінок. Згадаємо цю ситуацію з корабельними соснами. Вихідні, взагалі красота. Так. Да. Така подута, звісно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнінг хто тумачить. Що, ну, баба робоча, взагалі. Як корабельна сосна. Аж як корабельна сосна, по суті. От як ви вважаєте, нормальне це ставлення до жінок? У фракції. У нас країна, в якій саме жінки є тою основою нашої нації, яка попри всі проблеми, які існують в нашому суспільстві, дають можливість нашій нації продовжувати своє існування. В всіх сенсах цього слова. Тому я завжди всяко підтримую зусилля в тому, щоб і жінки, і чоловіки мали рівні права. Але фракція обговорювала цю ситуацію? Пан Корнієнко визнав неправоту цих сторін, цій ситуації, вибачте за цю історію. Ми йдемо на зустріч з народним депутатом першого скликання Ігорем Борщенком. Так, він наймолодший депутат був в першому скликанні. І, що називається, колега мій в цьому питанні. Святослав, він наймолодший депутат цього скликання. Молодість – це безсумнівно просто можливість довести, що люди в нашій категорії віковій мають позицію, мають користь для України і так далі. І як воно працювати з такими колегами, які роками в політиці? Корисно. Софія, не травуйся, не травуйся. Не травуйся. Чисто. Будемо частіше з тобою на обід ходити, там вже якось вивчимо. Ось, ні, ну історія в тому, що якраз Софія зі мною полетить, трошки, що називається, матиме можливість у Львові розвіятися. Ну ось, є це місце, знову ж таки, його фішка в тому, що воно заховане. Там оці страви, їхні рамени, вони унікальні тим, що вони, по суті, збирають докупи всі, все, що ти потребуєш на день. І, відповідно, за адекватною ціною. Стандартна порція 600, а бейбі 400. Оце стандартна версія, а бейбі 400. Ви відомі тим, що очолили депутатське об'єднання цінності. Давайте сядемо, пані, що ж. Розкажіть, будь ласка, які цілі цього об'єднання? Для мене важливо обирати такі теми, які єднають Україну докупи. І питання вічних цінностей, питання важливості сім'ї, питання важливості вічних дефініцій сім'ї, питання вирішення сімейних проблем, які існують для української модерної сім'ї, дуже важливе для українців, що на півночі, що на півдні, що на заході, що на сході. І саме через це я, об'єднавшись з усіма колегами, з усіх фракцій, усіх груп, в парламенті об'єднав в цьому питанні парламент. А чим це об'єднання займалося протягом року? Домінантно, насправді, за цей час доводилось перш за все відбиватися від різних спроб постмодерну парламентського, людей, які зневажають українську сім'ю, інституції навколо неї і так далі, створити обмеження нашої свободи слова, нашої свободи зібрань, свободи совісті. І, насправді, відбиттям цих загроз – це одне з основних питань, яке зайняло нашу діяльність в минулі півроку. Ви пропагуєте традиційні сімейні цінності? Вічні. Вічні, пані. Вічні, пані. Однак я в законодавстві не знайшла визначення цього поняття. Законодавство є стаття 51 Конституції. Стаття 51, який написано дуже чітко, що сім'я – це союз чоловіка і жінки. Крапка. І тут питання в тому, що ця дефініція не є просто, що називається, створеною з балди. Ця історія, ця дефініція є, перш за все, біологічною, історичною і конституційною. І дефініцію цю міняти в ім'я політичної моди, як дехто би хотів з нашого парламентського спинеру, ніхто не буде. У парламенті, на щастя, домінанта людей поважають українську ціннісну більшість, є питання реальних проблем сім'ї української. Це причина алкоголізму, безбожного українського алкоголізму, з яким треба щось робити. І у нас є різні світові моделі того, як краще і ефективніше боротися з цією бідою для української сім'ї і суспільства в принципі. Нічого собі. Побухали.
А от Третьякова нам заявила, що вона підтримує реєстрацію в Україні одностатевих шлюбів. Пані Третьякова, як і всі депутати парламенту, мають право на публічну позицію. Пані Третьякова її озвучила вам. Добре. Нам в цій історії треба покладатися на базові документи українські, а також на реальність українську, а також на соціальний консенсус український. Який що у нас? Що в країнах Східної Європи абсолютно солідарний в тому, що дефініція сім'ї є незмінною і не має бути зміненою. Фракція не говорила на цю тему, тому що в нас чітке розуміння, що в сенсі об'єднання всього іншого, абсолютно більшість фракцій, вона поділяє дефініцію конституційну того, чим є сім'я. В спорті мене не звинуватиш. У мене більше дружина по питаннях спорту завжди була. Вона у мене була віце-чемпіоном України по тхе-кван-до. А вас тренує? Ой, кожен день. Тільки в спортивному сенсі я тяжко тренуюся. А ми третій поверх, ще третій поверх. Доброго дня. Володимир, привіт. Щось загубився я в вашій будівлі. Після ланчу Юраш відправився на зустріч з представником Конгресу молодіжних організацій. Обговорять проблеми української діаспори за кордоном та шляхи їхнього вирішення. Довго йшли до цього, щоб це зробити. Пробачте, я хворів трохи. І потім ще парламентські радості, вони всі кинулися разом. От ми і застрягли, що називається. Бо ми вийшли вже на різних фахівців. Це вони хочуть зняти якийсь серіал, але по-сучасному, там про молодь, якусь українську молодь зарубіжжя, чим вона живе, чим дихає, як вони там з тим простором живуться, хочуть, не хочуть повертатися. Тобто питань, щоб висвітлювати, дуже багато. Я вам казав вже, що бачення, яке у мене є для цієї історії, це робити щось по репатріації. Щоб в Україну стимулювати повернення молодої діаспори. У безпеці діаспори, насправді, в нас в парламенті діє підкомітет, який я маю честь очолювати. На жаль, підкомітет цього року був обмежений членами історіями навколо коронавірусу. У нас ідеї, які в нас існують зараз, це створювати напрямку репатріації в кінці додому якийсь орган, який можна займатися. В Ізраїлі, в Ірландії, в Румунії, в Албанії, в багатьох країнах світу є активна робота, щоб долучати своїх діаспорян назад до своєї країни. І створити програми економічні, соціальні, культурні, щоб поверталися люди з цих громад до своїх історичних батьківщин. Входити до комітету з питань зовнішньої політики. Є така справа. Яке сьогодні є бачення наших західних партнерів від президента? Тобто, як вони бачать його політику? В цьому сенсі. Я вважаю, що західні партнери чітко розуміють, що Україна зробила свій тріумфальний вибір на минулих виборах, і їй треба зважати на цей вибір України. І вона працює з президентом Зеленським постійно і по всіх питаннях. В сенсі рішення до наших проблем зараз здаються які невирішальними мінського процесу полягає саме в діалозі через наших партнерів. Я думаю, що варто звернути увагу наших партнерів ближчих, які розуміють наші проблеми краще, серед них Польща, і долучати їх до цих всіх процесів і давати можливість їм ставати нашими ключовими партнерами в рішенні наших екзистенціальних російських дилем. Чи можемо ми надалі розраховувати на підтримку МВФ? Звичайно, ми з ними працюємо, ми маємо далі з ними всіляку взаємодію. І я думаю, що в цьому аспекті сумнів жодних немає, що наші західні партнери фінансові і державні бачитимуть нас далі, як ту країну, без якої європейська стабільність завжди під питанням. От ми підходимо з вами до кінця нашого дуже інтенсивного дня. І я не вельми виспаний, але бесіда була цікава в будь-якому випадку. У вас зараз ще заплановані зйомки на прямому телеканалі. Для вас є якийсь поділ на телеканали, на які ви ходите і на які ви не ходите? Дивіться, тут дві речі. Я в час кампанії ходив на всі канали, тому що я вважаю, що важливо давати, як кажуть, 5 копійок в дискусії зноманітні на ці тематики. Зараз на канали я не так часто
приходжу, тому що маємо зараз як 250 депутатів, які в різних комітетах, і озвучувати по всіх питаннях позицію неправильно, коли в мене є колеги дуже компетентні, які борються в своїх битвах в інших комітетах і можуть цю позицію не менше, то й більше за мене про різноманітні історії, які там називаються. На прямому Юраш обговорював міжнародні питання та закон України про громадянство. Робочий день парламентаря закінчився близько 8 години вечора. Якщо, звичайно, вважати роботою участь депутатів у телепередачах. Взагалі, це алкогольне? Трохи. Дуже, вибач мене, я не п'ю взагалі.